Слава Богу, брати та сестри! До цього місця допоміг нам Бог. Ми повинні бути вдячні йому завжди. Він беріг нас в нашому житті цілий рік. Всі роки він нас беріг. Через труднощі, переживання проводив і був завжди рядом з нами. Ми всі прийшли і стали на порозі, щоб знов зустріти нині Новий рік. Лиш затремтять в очах прощання сльози. Чим зупинити днів швидкий потік? А час спішить. І осені, і весни за роком рік спливає, наче в снах. Стає щоразу ближче даль небесна, стає коротшим наш життєвий шлях. Недовго нам іти вперед буває, придавлює не раз до болю хрест, і грози в морі човен нас хитають. Хто знає, скільки ще лишилось верст? Щоби дійти, щоб досягнути раю, не впасти, щоб під натиском вітрів, щоб бути там, де правда пробуває, де ангельський не замовкає спів. А ще земля, кругом одна пустиня, останній час неначе б'є в набат. Христос хитає горе, найміцніші скелі, на брата йде війною рідній брат. Десь плакане дитя шукає мами, десь мама плаче гірко за дітьми. Землею знову рівняють Божі храми. Нема любові, зруйнували мир. Безпечними такими стали люди, байдужими до ближнього в біди. І багатьма Ісус Христос забутий, забуті і його святі сліди. Вогню так мало в душах залишилось, так мало молитов є на устах. В життєвій битві дуже потомились, безпомічні, самотні, без Христа. Ще місце для гріха ми віддаємо, переступам гірким нема кінця. І цвяхи до Голгофи ще несемо, а треба в каятті нести серця. На суєту і на безплідні справи ми тратимо дорогоцінний час, а треба лиш спішить воздати славу, віддати честь тому, хто любить нас. Ще скверна в нікуди веде стежина, направив, може, кроки з вірою туди, де разом буде Господа родина, співатиму Отцю псалми святі. А що земне, дочасне, все зідліє, загубиться, навіки пропаде, його, мов порох, вітер десь розвіє, кінець земному скоро свій прийде. Після життя сам Бог про все розсудить. Дамо ми звіт і справам, і словам. Кому тоді, якою вічність буде, то вибирати це сьогодні нам. Задумано ми стали на порозі, де в рік новий відкриті двері знов. Не пізно каяття принести сльози, щоб потім гірко плакать не прийшлось. Не пізно брату ще вину простити, не пізно нам змінити майбуття, не пізно в душу Господа впустити, не пізно вибрати на смерть, не смерть, життя. Ось рік новий, рук Божих нагорода, і з трепетом, і смутком у серцях за пережите підсумки підводим. І просимо одного у Творця, наш Отче сущий, у блакиті неба візьми під крила нині усіх нас, навчи нас жити, Господи, для Тебе, лічити мудро днів останній час. Бо що життя, зникаюче, мов пара, дозволь, Ісусе, подолати страх, щоб і Тебе, грядущого на хмарах, зустріли з радістю. Ми у серцях. Слава Богу!